Wadim Szablewski, drugi półfinalista, drugi finalista tak naprawdę po gali Krwawy Sport 3. Koszmarna kontuzja Adama Wiśniewskiego, od tego zacznę. Jak ty się czułeś w klatce, będąc w klatce? No, naprawdę był bardzo znerwowany, wiesz, bo pierwsza walka, pierwsza taka organizacja. To było najpierw ciężko, kiedy było to ważenie, nie? Kiedy to była ta konferencja pierwsza, ja nie wiem, gdzie baczyć, jaką kamerę, nie wiem, z kim gadać, nie wiem, co. Do końca nie rozumiem to polskie, nie? No tak dokładnie. Ale nie, rozumiem, ale nie bardzo dobrze mówię. I tak wyszło, ale no co? Pierwsze takie sekundy to było takie nerwowe, nie? Bo wszyscy baczą na ciebie, nie? Tyle ludzi siedzi. To pierwszy raz. Ale dalej puszło. Ciężko było. Boli. No, on mocno kopa. Bardzo mocno. No tak. Wy słyszeli, nie? Jak to. No. No tak вийшло. Ну, було три лоу-кіки, ні? Один, другий, ну і на третій то було вже відомо, це бенджі. То треба було попросту блок виставити і, ну. Чулось момент, в котором власне та нога стріляла твоєму противникові? Що? Чи чулось момент, в котором нога пошла твоєму противникові? Видів то, бо він поставив ноги, і вона одразу пішла в бок, ні? І то було видач. Ну, то страшно. Ну, то направда страшно, бо як мінімум з півроку він не може нормально ходить тренувати в Угулі, я не вім. Ну то страшно є. Але респект йому. Ну, дуже моцний заводник. Матиле Валк, я бачив його фільми, направду бачив, це він може. І, ну, дуже моцний. То респект йому. Не боїшся, що влучить ті то ногу власне тими лоу-кіками? Бо ж там видать, що входили моцно. Ходили моцно. Дуже моцно ходили. То треба було щось робити з тим, ні? Бо три рази отримав і то, ну, було відач, ні, як то пішло. Ну, але так вийшло, ні. Яку ти маєш тактику, входząc до walki, wiedząc, że będziesz walczył z Adamem, wyższym od siebie, jaką miałeś taktykę, co chciałeś zrobić? Wiesz co, chciałeś jak szybciej to zrobić, ale czasami na ręki. W ogóle na ręki, bo najlepiej się tam czuję. Ale naprawdę nie mam niejakiej opcji na tą walkę. Szedł tam i no, było co było. Miałeś okazję zobaczyć walkę Pawła Kopra, z którym się zmierzysz? I jak w ogóle zrobił na to wrażenie? Elegancko. To było elegancko naprawdę. To była taka walka, no. Ale Wywiatowski też, on bardzo mocny zawodnik chyba, on kickboxer, nie? Так, він містром був, ні? Тої організації. Він дуже мав. Але так вийшло, ну, то є heavyweight division, ні? Там один час і все, і довезення. Ну, вийшло так, як вийшло. Але це було елегантно, це було супер, файно. Він, ну, мав такий... Які плани, Вадим? Плани? Поїхати додому. Поспати трохи, нормально, з'їсти щось. І до тренінгу. Тренувач, бо в Угулі не мав часу нормально тренувач до тієї галі. Тренував як мук і, ну, і так вийшло. Якось спеціально на те голе п'янсі ще приготовувалось? Направду, повім так, що на те голе п'янсі найвінці мав валк. Але так, ну, в клубі десь там диско або щось ще. Ну, був такий час, ні? А так, що тренував, то ні, мам, з дитинства мам тверді п'янсті, ні, і я то вім, а тренував кидись в карате, і ми то все тренували, і не мам з тим проблем. То найбільше, що потрібно зробити, то техніки. Техніки і той страх публіки, де люди, то страшно, є, коли дуже люди. Бачиш, на ті люди, вони на тебе бачать, ти так, о, це ти. То Риєк не боє, а де, не було його вальки, ні? Не було, не приїхав сам. Як? Ні, ну то нормально, ні? Він був на тим MTV, ні? Тих, там, де Тен Тріпсон був, ні? Ну, то то нормально, це ти. То так має бути. Co, gratulujemy ci, Wadim, no i czekamy na finał z Koprem. Dziękuję bardzo. Respekt mojemu przeciwniku. Co przyjrzej, to wszystko poszło jemu, nie? I będziemy trenować, i będziemy chce ten pas
bardzo chcę ten pas, tak wygląda on elegancko, naprawdę. I zobaczymy, no do następnej gali. Dziękuję. Dziękuję.